33 тисячі людей, серед них 3860 дітей. Вдалося евакуювати із Донецької області у серпні, повідомив голова обласної військової адміністрації. Напередодні ми розповідали про родину з Українська, яка лише зараз наважилася виїхати. Неповнолітня мама із чоловіком та півторарічною донькою Поліною досі не погоджувалися залишати свій дім, попри постійні обстріли і загрозу для життя. Як вдалося їх переконати? І де тепер житиме родина? Кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов знає і розповість. Броньована автівка рятувальників швидко проноситься вулицями Селідового. У місті обов'язкова евакуація, адже лінія фронту надто близько. Це відео зняла ДСНС. Двоє хлопчиків дошкільнят налякані і не до кінця розуміють, що відбувається. Мама тримає меншого, поки рятувальник надягає на нього бронежилет і каску. Родина готується залишати свій дім. Де одягатися будемо трошки? Одна ручка. Не бійся, не бійся, все добре. За 10 кілометрів від Селідового Українськ, місто, яке ворог щодня щільно обстрілює, руйнуючи інфраструктуру та житлові будинки. Але за даними місцевої влади, тут і досі живе майже 3 тисячі дітей. Їхні адреси об'їжджають рятувальники та поліція і знімальна група ТСН. От чергова родина. Володимиру 28, Анастасії 17, а їхній доньці Поліні рік і 8. Виїжджати не хочуть. Тому що вже звик до рідного міста. Дуже тяжко виїжджати з міста. Декілька магазинів залишилося. Останні всі закриті. Лікарня закрита. Усе позакривалося. Поліцейські намагаються пояснити, що залишатись в місті дитині небезпечно. Врешті, після довгих перемовин за участі ТСН, родина наважується на виїзд. Є евакуаційний поїзд. Маму з дитиною обов'язково посадять на поїзд. Ми їх зараз супроводимо до волонтерського центру і попросимо, щоб вивезли. Батьки Поліни швидко збирають речі, допомагають дідусь та бабуся, які залишаються в Українську. Це важкий момент прощання. Родина ще не знає, де житиме і коли зможе повернутися. Машина рятувальників мчить Поліно з батьками до Покровська. Звідти родина автобусами їде до Запоріжжя, а потім потяг. Через майже добу складної дороги ТСН зустрічає родину у Хмельницькому. Поліна втомлена, але весела. І тримає маму за руку. Крокує впевнено. А от Володимир і Анастасія розгублені. Багато речей і незнайоме місто. Боялася міста, невідомого, людей, незвично. Жили в маленькому містечку. Переселенців, на відміну від 2022-го, зараз дуже мало, тому волонтерський пункт зачинений. Але Володимиру дзвонить деякон місцевої церкви, якому розповіли про родину з Українська. От і він. Виявилось, що він мій земляк, бо я сам з Донецька. От, і сам теж в якоїсь мірі являюсь переселенцем. От, і допомогти людям – це, як і в потребі, це на сьогоднішній день найважливіше. Поліну з батьками селять у гостьовій кімнаті при церкві. Тут є спальні місця, є кухня, є душ, туалет, все те, що потрібно. Головна безпека і, що саме добре, таке підвальне приміщення, що воно є, як і бункер відразу. Настя та Володимир розпаковують речі і вслуховуються у незвичну для прифронтового міста тишу. Зізнаються, дорога була складною і тривожною, але головне, що донька тепер у безпеці. Ми дорослі, ми якось можемо пережити, але дитині це не потрібно бачити, що робиться. Жах. Просто жах. Більше слів в мене немає. Щодня вибухи? Щодня. Просто руйнують людей. Через кілька днів родині обіцяють підшукати більш комфортне житло. Володимир почне шукати роботу, але все ж сподівається, що Українськ вціліє і вони з часом зможуть повернутися додому. Присаджуємося, де буде зручно. Все, поїхали. Поліна стала однією із 300 дітей, яких евакуювали з Донеччини лише за одну добу. За даними ОВА, у Покровській громаді досі залишається 4 тисячі неповнолітніх. Якщо батьки не наважаться на евакуацію самі, за 2 тижні їхніх дітей будуть вивозити вже примусово. Адже ворог лише у 19 кілометрах від міста. І обстріли стають все щільнішими. Валерій Кузнєцов, Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Микола Назаренко, ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».